У прикарпатському селі Микитинці вчать розмальовувати крашанки. Вже традиційно напередодні Великодня там проводять майстер-класи з мистецтва писанкарства. Цього року знані писанкарі показували не лише звичні для краю карпатські орнаменти, а й оригінальні лемківські. Наші кореспонденти теж дечого навчились. У народному домі села Микитинці пахне гарячим воском та фарбами. Люди від малого до великого прийшли на майстер-клас із писанкарства. Цього разу вчаться розмальовувати лемківські писанки. Будуть робитися крапки і коми, і з тих крапок і ком можна різне щось зробити. В одній руці яйце, в іншій писачок. Діти вимальовують на писанці свої орнаменти. Я був того року, тут вже писав писанки. Мені дуже сподобалося, я ще раз прийшов, щоб написати ще одну. Серед учасників майстер-класу – люди старшого віку. Дехто писачок бере до рук уперше в житті. Хоча дотримуюся традицій і дуже люблю писанки, але сама ніколи не писала. Це вперше сьогодні я сижу і вчуся писати писанки. Важко чи ні? Дуже. Дуже. Лемківська писанка, розповідає майстриня Анна Кирпан, має свою давню історію та традиції. Малюнок, який виводять шпилькою, простий у виконанні. Тому на Великдень у кошику лемків завжди було багато писанок. Протягом посту яйця залишалися невикористаними. І дуже багато тих невикористаних яєць, з них робилося всіх писанки. Навчити розмальовувати писанки можна кожного. Головне, каже майстриня, бажання. У селі Микитинці таких людей багато, тому й вирішили безкоштовні майстер-класи проводити щорічно. Приходять діти, приходить старше покоління, приходить молодь. Кажуть, колись сказали так, що якщо писанка буде писатися, то буде існувати українська нація. Ну. Розмальовані писанки учасники майстер-класу заберуть із собою, щоб освятити на Великдень та подарувати найдорожчим людям. Олександра Казакова, Ольга Вихованська, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.